В Одесі на Фонтанці загинули двоє чоловіків-будівельників. Вони зірвалися з третього поверху, коли встановлювали кондиціонер. 45-річний монтер загинув на місці. На нього впала металева конструкція. Другого, 53-річного чоловіка, госпіталізували у важкому стані до лікарні. Однак його серце не витримало. Як виявилося, монтаж проводили без засобів захисту, а роботи не були узгоджені з обслуговуючою компанією. Чоловіки використовували як опору декоративну конструкцію. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження за фактом порушення правил безпеки під час виконання робіт із підвищеною небезпекою, що спричинила загибель людей. Тут проводили роботи по монтажу кондиціонера. Частным образом, даже не фирма, которая имеет на это какие-то специальные разрешения. Усугубило дело то, что люди выполняли работы без средств защиты.